Руслан Марцінків та посадовці проінспектували села Підлужжя, Підпечери та Узин. Вони відвідали заклади освіти та обговорили стан доріг. Робимо дорогу, латаємо на Узин, готуємо під автобус. Полатали Підпечери, буквально до 2 тижнів запуск комунального автобуса для села Підпечери. Ну і надіємося, що дорога теж буде долатана і Узин, Добровляни, Колодівка. Ну і також дивимося, що в школи, садочки, наші заклади освіти, як вони зараз переживають цей час пандемії. Директор КП «Муніципальна дорожня компанія» Віталій Бурко зазначає, що проводиться поточний ремонт доріг. Робили десь трошки раніше дорогу на Підпечери, від Угорник до Підпечери поточний ремонт, бо там частину цієї дороги зробило влітку державне підприємство «Дороги Прикарпаття» свою частину. Ну, вони робили капітальний ремонт, ну, а ми вже далі з'єднали ті дві ділянки поточним ремонтом. Ну і розпочали, минулого тижня розпочали ремонт дороги від села Підлужжя до села Узин. Також чиновники відвідали Підлузьку гімназію та Підпечерський ясла-садок «Колосок». Сьогодні звична чорна п'ятниця, і ми знаходимося в одному з сіл нашої об'єднаної територіальної громади, зокрема на території Підлузької гімназії. За літній період ми зробили тут капітальні ремонти шкільних коридорів, допомогли харчоблоку, придбавши обладнання. У планах громади села Підлужжя – добудова спортивної зали у гімназії.